Всім привіт! Вітаю вас на ігровому каналі Укрплей, і сьогодні ми продовжимо проходити Rayman Origins. І у нас є новий рівень – Небесна Соната. Ставте лайки, підписуйтесь, приємного перегляду і погнали! Ух ти, у нас тут ніч! Музикальний рівень у нас. Ах, марки ламаються. О-о. Давай швидше. Так, там бачу серце. Ой-ой-ой. Не треба так було робити. От ти ж пташка. Ого. Це було жорстоко. Чому вони такі всі злі? Що у них не так? У них болить щось? Чи якісь проблеми? Все. Добрались. Знову наш транспорт. Давай швидше! Ага, далі самі. Хорошо. Мені здається, що там вгорі щось може бути. Вам як? Опа! Чуйка не підвела. Не так просто. Там ще вгорі хтось є, чи нікого нема? Треба глянути. Прикольний рівень був. Ну, тобто не рівень, а шматочок. Це у нас якась сопілка, цей транспорт, на якому ми переміщуємось. Ой-ой-ой, тихо. Ох, не падай! О ні, тільки не це. Встиг. О-о! Дуже зла пташка була.
Дивіться, як дивиться за нами. Я ще не помітив, що у цієї сопілки навіть очі є. Ну все, немає більше пташки. Ой, а там є монетка. Чи не абияка, а мертвяцька? Ой! Ну попереджувати треба. Так, спокійно. Збираємо монетку. І вперед. Боже, він ще й вчепився! Ну, що ти робиш? Дивний цей чувак. Він своєю щелепою чіпляється за все, із чого падає. Це, мабуть, найважча частина цього рівня. Ой-ой-ой, давай швидше. О, що це відбувається? Ой-ой-ой, встиг, уявляєте? Блін, оце рівень. Ой. Пропускай. Опа. Так, мінус пташка, хорошо. Мінус ще одненька. І все. Ура! Так, ну ми пройшли ще один рівень. Це добре. А новий персонаж. Так, це хорошо. Давайте глянемо, що за новий персонаж у нас. Це ти? Ха, прикольний який. Схожий на ту креветочку, якою ми грали. Тільки колір інший. Ну добре, пограємо за нього. Ну це не креветки, просто вони схожі на них. Не знаю чим. Очима. Так, ну, а цей рівень ми вже пройдемо в наступній серії. Я вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, і продовження вийде вже незабаром. Всім до зустрічі!